Всім доброго дня, ви на каналі Мініагро Кропивницький. Відвантажуємо тракториця Булат 244L. Тракторець на 24 кінських сили, повнопривідний, трьохциліндровий, з двигуном КМ-385БТ, два насоси НША, один йде на рульове, другий на задню гідравліку. Тракторець коштує $5700. Кому цікаво, звертайтеся, телефонуйте. Гарантія на даному моделі рік. Доставка завжди Мініагро безкоштовна. Щасливі власники стоять. Тож, кому цікаво, приїздіть, тестуйте тракторці в наявності. Всім гарного дня, до побачення.